тут красовела? Навось намотав, де страхуватися онлайн. Збройні сили України продовжують нищити російський Чорноморський флот. Сразу хочеться збіжати із цієї країни. Зокрема, після враження у Севастопольській бухті великого десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону», морський дрон влучив у російський ракетний корабель «Самум» недалеко від входу в Севастопольську бухту. Дрон влучив у задню праву частину судна, і ракетоносій втратив хід. Росіянам довелось відбуксовувати «Самум» на ремонт із великим диферентом на корму і креном на правий борт. Для цієї атаки був використаний експериментальний зразок морського дрону, який здатен працювати в шторм, ховаючись від виявлення за високими хвилями. Під час цієї операції висота хвиль досягала від 1.5 до 2 метрів. Але це українські розробки, на них немає якихось обмежень від наших західних партнерів. І я от звернув увагу, що якщо ми говоримо про патрульний катер, те, що відбулося напередодні, зверніть увагу, куди наноситься удар в кормову частину, фактично задню частину судна, вони намагаються пошкодити гвинти або моторний відсік. Те, що найдорожче в кораблі, коли потребує ремонту, найдовше і найдорожче. Тому що знищення чи пошкодження гвинта – все. Це все. Ну, його треба буксирувати, його треба на ремонт, це може зайняти час. Вони ж там постійно нарікають ці так звані воєнкори російські, що дуже довго ремонтуються, і в тому Севастопольському заводі стояли дуже довго на ремонті, а зараз там не можна взагалі стояти, треба кудись їх буксирувати в Новоросійські. І це доволі таки потужно. Ну це все задачі, які зараз системні. Є завдання, одне із завдань, чому ці удари по ворогу в Криму відбуваються. Перше завдання – це плани України по встановленню домінування в північно-західній акваторії Чорного моря. Ну, тобто все це мета, яка реалізується. Звідси ми бачимо удари по корабельній складовій, скажімо так. І не тільки корабельній, тому що і підводний човен ми бачимо так само знищений. І це втрати, які несе російський Чорноморський флот. І ми бачимо, що ця операція буде продовжувати реалізовуватися, що будуть намагатись дістати навіть і в бухті Севастопольській. Після удару по заводу, чому не спробувати, знову ж таки, туди, де Росія ховає активно свої кораблі. І є розробки відповідні, напрацювання, знаходять вразливі місця наші сили. Я маю сказати, що за моєю інформацією, це все готувалося навіть не один місяць. От подібні дії. Тобто це все настільки готувалося, планувалося, те, що ми зараз бачимо, реалізується, стало можливим. І те, що йдеться реалізація по цьому етапу, воно як наслідок просто призведе до того, що Україна таки, ну скажімо, отримує панування в північно-західній акваторії Чорного моря, що буде нонсенсом багато для кого і, мабуть, дивом, тому що не маючи потенціалу по кораблям, тим більше по підводним човнам, як у Росії, можна от робити такі речі. Більше того, я думаю, що це і трансформація для багатьох країн, це привід дещо для трансформації, да, от уявлень про те, про можливості флоту. Тому що утримувати флот дуже дорого. Це величезні кошти, це величезні кошти. Це так, корисно, красиво, це дає певний ефект, але це дуже дорого, на це потрібен великий проміжок часу. І для України так само, розумієте, у нас теж тривали дискусії, давайте ми зараз будемо виробляти там кораблі, катери. Так, ну це питання майбутнього. А зараз можна виробляти дрони, які значно дешевші, швидше в виробництві, але ж від них є ефект. То, в принципі, власне кажучи, це і демонстрація, трансформація дещо підходу до ведення бойових дій на морі. Ну, тобто, зараз змінюються підходи, я ж моніторю, що пишуть західні аналітики, експертні кола там про трансформацію, як вони це вивчають, як вони це бачать, і це вже є певні трендові речі. Це вже є розуміння того, як можна діяти, як можна використовувати наявні комплекси сил заходів для того, щоб серйозно наносити удари по противнику, який переважає. Особливо на морі, якщо ми візьмемо, ну Росія переважає, я навіть не знаю, скільки разів Україну в плані там кораблів чи підводних човнів. Але ж це, ну от
Великі розміри, кількість, воно не завжди означає ефект. От те, що треба розуміти, ми не раз пересвідчувалися в цій війні. І технологічність, інноваційність, грамотність застосування тих чи інших засобів, воно дає можливість. Ну, виявилося, що С-400 можна вражати дозвуковими ракетами, в той час як Петріот не вдалося вразити гіперзвуковою. Серйозна дезорієнтація, я думаю, по-перше, це вскриття, що називається, виявлення систем ППО, їх роботи, якості, можливостей нашими силами, зокрема цими численними пусками дронів. Я завжди казав про те, що дронів буде летіти багато і дуже багато їх буде знищувати ППО. Бо те, що їх знищують ППО, це не завжди так погано, як може здаватись. Тому що таким чином вони світяться, ми бачимо, тим більше, ну, Крим – це ж півострів. Якби, якщо вони є на цьому півострові, вони ж не можуть так, скажімо, ми ж приблизно розуміємо, що переміститися, якщо ППО закріплено за західною частиною півострова, якийсь ЗРК, зенітно-ракетний комплекс, ну, ясна річ, що він не переміститься одразу в східну частину. Десь він буде в іншому місці, але... Тому виявлення таких місць, розвідка потужна, а плюс, я думаю, ураження радарів, робота саме по радарам, в першу чергу, і осліплення їхніх засобів ППО. А далі пішла дезорієнтація, застосування комбінованих атак. Ми, насправді, зробили те, що ворог хотів зробити в травні з системами Patriot в Києві. Тільки зробили це ефективніше, маючи меншу кількість озброєнь. Вони ж тоді атакували так само шахедами, вони тоді атакували кінжалами і балістичними ракетами «Іскандер» різним типом, маючи на меті дезорієнтувати засоби ППО. Це, до речі, працюючий елемент, ну, насправді, він може приносити успіхи. Але тоді їм не змогли, тому що Петріот зумів себе захистити, відреагувати на рівні загрози. Тріумф себе не може захистити. Ну, от це констатація фактів з того, що відбувається. Тобто С-400 система значно гірша за технічними характеристиками і показниками, ніж Петріот. До речі, мені нещодавно один там колега з Туреччини, ми з ним спілкувалися, і я йому нагадував про С-400, кажу, ну так от Ердоган же ж купував. А він так мені, усміхаючись, і каже, слухай, ну подивись на це з іншого боку. А можливо те, що зараз можна вражати С-400, це заслуга того, що ці комплекси з'явилися в країні НАТО. Ну, перспектива відкривається подальше для, по-перше, Кліщівка, Андріївка, взагалі це знищення великої кількості російських військ. Завдяки зусиллям досить вдалих наших підрозділів. І от те, що відбулося в Андріївці 72-ї бригади, коли вони втратили там керівний склад і дуже багато своїх сил, ворог втратив, це означає, що ця бригада втратила боєздатність. Тобто протягом не одного місяця боїв, тому що практично все літо, йшли бої за ці плацдарми, за ці населені пункти. Врешті вдається ворога вибивати. І вони якраз мали, скажімо так, чому вони так довго трималися, тому що вони мали висоти в районі Андріївки, російські підрозділи. Зараз ці висоти переходять під контроль українських військ, що відповідно для нас відкриває перспективи для того, щоб вражати далі позиції ворога. Далі побачимо, як буде ситуація розвиватися з того, чи вдасться російським військам, підрозділам швидко перегрупуватися, замінити втрачені їхні бойові одиниці і, скажімо, як вони будуть чіплятися за оборону. Тому що два сценарії можливі. Або вони на тлі цих невдач і поразок тактичних, які переростуть в наш оперативний успіх, почнуть сипатися, і наші сили підуть далі і фактично підійдуть в притул до Бахмуту з півдня, і, можливо, не тільки з півдня. Або все ж таки вони дещо оговтаються, як бувало вже, в принципі, в ході цієї війни, на жаль, і продовжать оборонні дії. Але в будь-якому випадку в них тріщить ось ця лінія оборони в районі Бахмуту все більше і все частіше. І наші сили мають перспективи розвинути успіх. Більше того, мені здається, що це все так само важливо з точки зору стримування атак російських військ на Куп'янському напрямку, бо там це ж залежно, їм тепер треба маневрувати своїми резервами, треба ж перекидати сили, війська
те, що вони завели з Росії, то вони завели. А зараз це все на окупованій території, треба десь їх розтягувати. І на цьому тлі, я думаю, що цей успіх, він дещо призупинить атаки ворога на Куп'янському напрямку.